Поясніть, що як правильно робити. Кожен раз я з вами буду по інструктору. Ваше головне завдання – чітко уважно слухати і чітко виконувати те, що будуть від вас просити під час сплаву. Я б сказав, що це не такий прям екстремальний рафтинг, як на Чорному Черемоші. Ріка Строй, вона більш полога, скажімо, широка ріка, спокійно. Таких, як порогів сильних немає, тому місцями, можливо, потрібно буде трошки веслами помахати, але насправді це такий, скажімо, спокійний сплав, де ви зможете покайфувати, подивитись собі краєвиди гарні, тим більше, що сьогодні погода нас в дійсності радує. Складається все добре і припливати, в принципі, нормально пройдете, ми зараз будете там на камінь сідати. І от уже і наша річечка. Потім ми будемо фотографуватися, потім будемо конструкуватися, потім будемо сплавлятися. Допливаємо до кінця, там буде обід. Андрій, буде обід? Буде. Звісно. Буде смішний обід. Тільки раді ми їхали. Купуйте і їдете додому. Почергово. Все, що можете ви втопити, краще залишити в своєму автобусі. Він є тут і він приїде до вас на фільм. Вам під час сплаву нічого потрібно не буде. Зокрема, телефони. Ви розумієте, що рибам вони не потрібні. Щоб не жаліти, а безцельно прожити годах, краще залишити. Все, готовимся мы. Одеваем снаряжение защитное и будем плыть. Да? Прямо заходите в Готовность номер один, да, Алексей? Ты уже тренируешься? Всем по веслу, по одному или по два? Конечно, по одному. Річка Стрий – це притока річка Дністер, впадає в Чорне море. Знаєте, що річка Дністер – друга по величині річка в Україні. Ви сплавляєтеся на двох човнах, вони називаються рафти, спеціальні човни, зроблені для швидкого спуску по гірських річках, надзвичайно міцна штука. Більш детально про це зараз вам розкажуть під час інструктажу. Сплавляєтеся двома командами і нам треба зараз поділитися на цих дві команди. Одні сюди, другі сюди. Самі ділитесь, все, що ви не поділите, ми вам поможемо. А там вже куди будемо? Будемо бронювання сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кривий рух сюди. Кривий рух сюди. 8, 9. Така у нас команда. Команди. Дівчинки, треба було команда дітей. Команда мальчиків. Ну так, да, ми одні мальчики. Що, зате в нас які мальчики, аж два. Три. Коли вода попадає в сутно, щоб її не відчіркувати, вона якраз і балансується через дані отвори. Води в сутні буде стільки, скільки кілокалорій ми загрузимо на це судно. В одному судні може бути менше, в другому трошки більше, але вода в судні буде. Розуміло, так? Тому акуратно, щоб ви не намочили ноги, бо зараз поки що досить холодно. Значить, судно 10-місні. Розсідаємося. Бачите, є лямки. Ноги засовуємо в лямки. Права-ліва сторона розсідається. Завжди до питання, на якій стороні, там, яка рука робоча і так далі. Поки ви не спробуєте, ви не зрозумієте. Люди, які не займалися будь-яким видом веслування в плані спорту, їм одинаково буде незручно, що на одній, що на другій стороні. Тому не замарачуйтесь. Таким от чином, таким от хватом, як правило, стосується дорослих, локоть на початку опірення. Це є саме правильне взяття весла. Діти будуть брати вище, тому що весла не передбачені під їхній ріст. Тому абсолютно
не дають, вони тільки заважають, тому працюємо правильно. Весло вставляємо вертикально, попри бананчик. Далеко його закидувати вперед не потрібно, далеко затягувати назад не потрібно. На витягнуті руки вставили, привели до бедра, витягнули і вставили знову. Таким чином будемо здійснювати грибочки. Стараємося, щоб весло було вертикально. Зрозуміло, так? Тут річка не настільки складна. Основна ваша задача – це буде здійснювати грибочки вперед. Можливо, потрібно буде зробити грибок назад. Саме проще його зробити, щоб не обривати руки, ну, не перевантажувати. Робити це через бедро, да? Тобто таким чином. То все вам буде говорити інструктор. Вперед чи назад і так далі. Все, поїхали. В сторону річки. Пока гребем по суше, скоро будем по воде. Одна лодка уже в действии. Почти. Почти. Телефончик надо было оставлять. Да ничего страшного. Вот такое ждет нас сейчас путешествие по этой речечке. Наша команда на подходе. Чемпион Украины, кстати, тренер этой лодки. Ну все, пока. Все, первая команда поехала. Ой, пускай им Бог помогает. Молодцы. Водичка чистенькая. Так, это уже наше судно. Как наша команда называется? Название у команды есть? Бревно. Хорошее, кстати, название для такой, для такого вида спорта. Бревно плавает хорошо. Добрый сон на Титаник. Ми по берегу будемо біжати. В общем, пливем ми. Страшно. Страшно, но пливем. Я витягнув весло з води. Воно теж має бути одно. Рішим молчати, все. Подгребаем нашим конкурентам. Народ, давайте, поднажали. Нас разворачивайте. Народ, все, поднажали, поднажали. Догоняем наших конкурентов. Давайте, давайте, гребите, гребите, сильнее, Даня, сильнее, сильнее, Даня, сильнее, Даня, сильнее. Тихают, тихают. Девчата, давайте, давайте. Гребем, гребем. Гребем, гребем. Ну, чите ви свої гребці, Тані, то є велика різниця. Ви себе не рівняйте до тих от мужчин, які проти вас сидять. В общем, гребем. Никак ми не можемо догнати своїх противників, но... Чого не можемо? Ми не хочемо. Дивіться, що ви робите. Зараз зробимо, зараз догоним. Напрягаєте руки. Давай. Ви напрягаєте руки, так? А я вже не допомогу.
Якщо ви почуєте, як у вас натрягається от діагональ тіла і ну, якщо будете просто потечити, то ви будемо сідати. Тільки що була дуже трудний участок. Потім починаємо доганяти і ви починаєте здавати. До хіра їх доганяти, ми вже 4 рази догнали, а коли дійшли всі. Здалися. Весна підняла, зазначили скутити. Давайте. Десь не вбивати, щоб потім знову доганяти. Так ми грибем не відпочивають. Ми догребли, а вони свіжими силами і пішли. А смисл постійно доганяємо. Діло в тому, що судно нормально керувати тоді, коли вона має хоча б чуть більшу швидкість, ніж швидкість води. Тоді вона управляє. Якщо у нас просто несе вода, тоді важко щось взагалі зробити. Ви трошки там дати. Мені правильно, мабуть, ноги. Підпливаємо під мостиком. Тому що підпливає зовсім по-інакшому. Зовсім по-інакшому треба гребти, щоб боротися зі струєю. Потім ми плісом пробігаємо. Багато має бути логічно. Наші противники як різко спохватились. А якщо камінь, ми помістимося всі в одній лодці? Тоді берег близько. Ми, коли дійшли 1016 кілометрів з повністю поризаним одним бананом. Ого. І дівчата стояли на колінах в середині, по пояс в воді, ми так ще. Але, правда, ніхто не хотів. І вони мали піти до церкви. Дай Боже щастя! А їх знайомі затягнули на річку, коли вона всю дорогу сказала, що я мала йти до церкви. Збирають людей, вивозять їх до Польщі на роботу! Сідайте! Покидають і теж привезуть до Польщі на роботу. Їх не обманеш, бо вони знають, що ми йдемо в напрямку Турції. Або Крима. Дань, гребем. Тут нас тренер ругает немножко. Все, поехал. Попали на мелководье. Все, не сдаемся. Плывем дальше. Мостик по пути следования. А від другого шестого, то люди собі зробили, бо там якщо є пару будинків, то вони до них пустяться. Але то машина їхала, так? Да? Раніше був так. Це люди робили? Так, так. Такий у нас поворот. Длина нашого... Длина нашого путешествия 14 кілометрів. Половина пройдена. Пол пути пройдено. Устал, Дань? А? Да не устал. А мама устала? Чуть-чуть, да. Взяла специально весло, как я камеру достал. Да? В общем, закончилось наше путешествие. Все прошло превосходно. Без последствий, без пострадавших. Хорошо, что Ваня далеко сидит от керуючего. И тут нас ждет сюрприз в виде вкусненького пикничка. Ой, как аппетит сразу поднимается. Кока-кола есть. Лайтовая, наверное, какая-то. Ой, класс. Ой, как вкуснятинка. Так, за вушка тримаємо. За вушка. Вот так обед вкуснятина. Попадає вам. Вот так вкуснятина. Ще добавочки. Добре, дайте, бо назад. А вкусно. На бараничий м'ясо.